Незабаром чергове загострення пандемії, і до нього вже готуються у цій столичній лікарні. Кількість маленьких хворих на ковід може значно збільшитися вже за декілька тижнів. У лікаря може бути до 20 пацієнтів за приймальний день, то приблизно чверть має ковід. Також восени стає агресивнішим вірус грипу. Лікарі заспокоюють, одночасно двох епідемій бути не може. Один вірус витісняє в інфекційному процесі інший, але це стосується масових випадків, коли розвивається одна епідемія поруч з іншою епідемією. Але окремі випадки, коли хворіють і на ковід, і на грип, фіксують. Поєднання недуг украй небезпечне. Вдвоє більше проблем, тому що одна потенціює іншу проблему. Людина мала гепатит А, мала ковід і мала грип. Ми це виявляли тест-системами. Зазвичай маленькі пацієнти долають ковід без ускладнень і значно легше, ніж дорослі та літні люди. Але у деяких випадках існує небезпека. Особливо обережними треба бути тим батькам, у яких діти мають орфанні захворювання, цукровий діабет, захворювання щитовидної залози, вади серця, есенціальні гіпертонії. Найліпше від коронавірусу захищає маска та чисті руки, каже лікарка. Наші руки є основним джерелом. Ми потерли носа, ми взялись до ручку, потерли носа. Основний шлях передачі – це руки. Анна Горбань – провідна українська педіатриня. Своїм досвідом ділиться з аудиторією інтерактивного проєкту фонду Ріната Ахметова «Запитай у лікаря». Посмотреть всі записи еженедельних онлайн-встреч з врачами можна на странице фонду Ріната Ахметова в Facebook, а також в YouTube. На сьогоднішній день охвати на діджитал-площадках составляють більше 16 мільйонів. Онлайн можна побачити повну версію ефіру, а це майже година вкрай важливої інформації. Проєкт «Запитаю лікаря» – це основне на сьогоднішній день, що треба людям. Людям треба почути, зрозуміти, що є. І ми говоримо завжди – почуйте це, від кого довіряєте. Загалом до проєкту фонду Ріната Ахметова долучилися десятки провідних медиків країни. Ростислав Сисоєв, Володимир Конопля, Євген Якунін для телеканалу «Донбас».